З одного боку, ми завжди звикли піклуватися про себе, так? Ми піклуємося про своє волосся, про свою шкіру, чоловіки піклуються про свою бороду. Але є один такий важливий момент, особливо він може нас спіткати саме зранку. І колінця хрускають, і лікті хрускають, і суглоби взагалі-то. Так, а зараз взагалі, якби в світі відзначають тиждень, коли ми звертаємо увагу на наші суглоби, і ми не можемо оминути з вами цієї теми, тому що маємо піклуватися з вами про наше здоров'я. І сьогодні у цьому питанні розібратися нам допоможе наш ранковий гість. Також ми зможемо зрозуміти, що потрібно робити, як правильно себе поводити у тому випадку, якщо щось десь там заболіло. І сьогодні на всі ці питання і цю тему нам допоможе розкрити Наталія Григор'єва, доктор медичних наук, професор Інституту геронтології. Доброго ранку. Доброго ранку, колеги. Доброго ранку, пані Наталя. Давайте почнемо, от, напевно, з найголовнішого. Які зараз найпоширеніші захворювання українців в плані суглобів? Ви знаєте, жовтень взагалі-то це місяць особливої уваги до кістково-м'язової системи. Так. Чому? Тому що міжнародна спільнота 12 жовтня сьогодні проводить Міжнародний день артриту. 20 жовтня проводить Міжнародний день остеопорозу. Угу. І це місяць, коли увага спільноти прикута до саме захворювань кістково-м'язової системи для того, щоб підвищити обізнаність пацієнтів, розказати про проблему, поділитися нею, поговорити про фактори ризику, поговорити про можливості діагностики і лікування. Тому що не може бути успішний лікар без свого надійного партнера, це пацієнта. Якщо ми говоримо про захворювання кістково-м'язової системи, то з віком особливо зростають три патології. Перше, безумовно, це артрит. І найбільш частими є ураження колінних суглобів або кульшових суглобів. На другому, кульшові – це які? Кульшові – це вище, ніж колінні суглоби. Таз. Таз, так. Ну, не зовсім вони так називаються, але все-таки так. Ну, по-простому таз. По-простому так. Близько деталі. На другому місці стоїть остеопороз. Так. І це є мовчазною епідемією на сьогоднішній день, тому увага привертається і до цього віка асоційованого захворювання. Проте, безумовно, ці захворювання, вони характерні не тільки для людей старшого віку, але, на жаль, і для молодих. Так, а ось тут важливий один момент, хотів би у вас уточнити як професіонала. Колись мені сказали, що у мене шейний остеохондроз. Це правильно, остеохондроз, чи все-таки він остеопороз? Ні. Дійсно, захворювання кістково-м'язової системи дуже умовно можна поділити на дві великі групи. Так. Перше, є кісткова тканина, і так, це захворювання кісткової тканини, найбільш частим з яких є остеопороз. Порос, і є захворювання хрящової тканини, а хрящі у нас в суглобах є і в міжхребцевих дисках у хребті. І це захворювання називається остеоартритом. Тільки у нас, наприклад, в країнах бувшого Радянського Союзу остеоартрит хребта називається остеохондрозом. За кордоном, наприклад, у Франції це називається остеоартрит хребта. І згідно з локалізацією він буває шийного, грудного, поперекового відділу хребта. Я хотіла би зауважити, що в зв'язку з появою різних візуалізаційних методик, це МРТ і інші методики, зараз ми стали часто діагностувати остеохондроз. Так. І є такі дослідження, які показують, що у особи 30-річного віку, у 30% з них буде остеохондроз діагностований за результатами МРТ. А якщо ми візьмемо 100-річну особу, то у 100% буде діагностований остеохондроз. Але не у всіх є больовий синдром. Не у всіх... Тобто ми навіть іноді не знаємо про звичайно, те, що ця хвороба є. Звичайно, вона може бути і не давати клінічну симптоматику, а можливо є клінічна симптоматика, і ми знаходимо при дообстеженні певні ознаки, які характеризуються захворюванням. А ось цікавий момент, що ви сказали, що зараз більш молоде населення починає хворіти на має проблеми з суглобами. Чим це спричинено? Це наш ритм життя, це екологія. Чому саме? І взагалі, чи можемо ми якось зараз стати більш уважнішими і якось попередити те, щоб не захворіти? Я вважаю, що ми повинні стати більш уважними. І якраз міжнародна спільнота і проводить ці дні остеоартриту і остеопорозу для того, щоб закликати і молодь, і старше населення все-таки звернути увагу на цю проблему. Чому? Тому що, звичайно, змінився наш ритм життя. Ми мало проводимо часу на вулиці, ми мало займаємося фізичною активністю. Ми почали
по-іншому харчуватися. Подивіться, як мало в нас молочних продуктів, мало рибних продуктів. І це, безумовно, впливає на формування піку кісткової маси і формування того потенціалу кістково-хрящової тканини, який буде потім використаний людиною протягом усього життя. І, безумовно, завдяки різним негативним факторам, екологічним і іншим, генетичним, розвиваються захворювання, які ми потім лікуємо, і всі ці препарати негативно впливають як на стан хрящової тканини, так і кісткової тканини. Угу. Сьогодні день остеоартриту, але я б хотіла звернути увагу, наприклад, на таке захворювання, як остеопороз. Так. Остеопороз – це тиха, німа епідемія. Угу. Чим він характерний? Він характерний збільшеною крихкістю кісток. Угу. І не сам страшний остеопороз, як страшні його наслідки. Це малотравматичні переломи. Переломи стегнової кістки, переломи тіл, хребців. Людина може оступитись чи витрусити рушничок і зламати кістку. Для цього не потрібно скакати, падати, бігати. І дійсно це важливо, тому що якщо ми говоримо про остеопоротичні переломи, то одна з трьох жінок і один з п'яти чоловіків після 50 років буде мати остеопоротичний перелом. І кожен пацієнт другий, який отримав остеопоротичний перелом, він отримає наступний вертебральний перелом протягом року. І якщо ми говоримо про переломи стегнової кістки, то кожен п'ятий, на жаль, помре протягом року. 60% пацієнтів будуть залежати від своїх рідних і близьких. Це сухі цифри, але вони вражаючі. Якщо ми говоримо про чоловіків, то ризик мати остеопоротичний перелом на третину перевищує ризик мати рак простат. Це дуже високі цифри, хоча ми звертаємо увагу на одне і не звертаємо на інше. Якщо ми говоримо про жінок, то ризик мати остеопоротичний перелом перевищує, наприклад, ризик мати рак молочної залози. Надзвичайно важлива проблема. І ще один такий момент. Якщо, наприклад, жінка поборола онкологічне захворювання, вона поборола рак молочної залози. Якщо чоловік поборов рак простати, і він починає лікування для попередження рецидиву, в нього може розвитися остеопороз, і цей чоловік може загинути від ускладнень остеопорозу, поборовши основне захворювання. Тому ми повинні звертати на це увагу і говорити про це для того, щоб донести нашим слухачам, що проблема існує, і ми можемо вирішувати. Надзвичайно важливим є те, що остеопороз можна профілактувати і можна лікувати. І на попередити це можна? Профілактувати, так, попередити можна. Завдяки здоровому способу життя, завдяки раціональному харчуванню. Міжнародна асоціація остеопорозу, членами якої є Українська асоціація остеопорозу, цього року проводить Міжнародний день остеопорозу, 20 жовтня, до речі, під девізом «Зроби свій крок до здоров'я кісток». У кожного цей крок буде різним. Хтось кинуть палити, хтось, можливо, почне активніше жити, так? Прогулянки на свіжому повітрі. Хтось замислиться над своїм харчуванням, хтось все-таки почне пити молоко чи інші продукти вживати, так? Тому кожен крок у кожного, він буде різним, але він надзвичайно буде важливим для того, щоб почати з проблемою боротися. Міжнародна асоціація пропонує 5 основних кроків до попередження захворювання. Крок перший. Це, безумовно, оптимізувати наш раціон харчування. Подивіться, як часто ми, старші, їмо разом з своїми дітьми. Європейські дослідження кажуть, що 50% сімей вживають їжу один раз на день. Інші менше. Як ми можемо прививати культуру харчової поведінки нашим дітям, і ми не можемо їм розказувати про раціональне харчування, якщо ми самі харчуємося, можливо, не зовсім раціонально. Тому це крок перший. Крок другий. Раціональне. Я перепрошую, пані Наталя, харчування раціональне. Це нам потрібно там тричі на день харчуватися, чи як? Чи більш збалансоване саме меню? Більш збалансоване меню – це важливо, тому що при кожному захворюванні є ті чи інші рекомендації по харчуванні. Ну, наприклад, при цукровому діабеті одні, при серцево-судинних захворюваннях інших, при кістково-м'язовій патології дещо інші можуть бути. Але, наприклад, якщо ми говоримо про пацієнтів старшого віку, то це геронтологічна направленість харчування, це рослинні жири, молочні продукти, більше риба, менше м'яса, більше овочів, фруктів, ну, такі от загальні рекомендації. Чудово.
другий крок – це раціональна фізична активність. Все-таки нам потрібно ставати за своїх комп'ютерів. Все-таки нам потрібно більше часу проводити на повітря з своїми дітьми, друзями. І це буде корисно для організму. Крок третій – все-таки відмовитися від шкідливих звичок. По крайній мірі, від тих, від яких ми повинні відмовитися. Це надмірне вживання алкоголю, це паління. До речі, зараз молодь часто використовує не традиційне паління, а різні альтернативні. Так. Проте хочу зауважити, що, на жаль, вони також негативний мають вплив на стан кісткової системи і суглобової системи, тому не будемо себе обманювати, це все-таки не зовсім добре. Тобто третій крок – це шкідливі звички. Крок четвертий – оціни свій ризик. Тому що в кожного ризик різний. І на сьогодні, наприклад, якщо ми говоримо про остеопороз, то є простий опитувальник, він є українською мовою, адаптований. В інтернеті 4 букви – ФРАКС. Це оцінка 10-річного ризику переломів. Кожен в телефоні, в планшеті, в комп'ютері може набрати ці 4 букви і потрапити на сайт Шеффілдського університету, де є українська версія цього опитувальника, розроблена нами, і заповнити її, відповівши на 10 простих питань. Не треба нікуди йти. Ви можете заповнити опитувальник і оцінити ризик остеопоротичних переломів в себе, в дітей, в друзів. І, звичайно, це дуже важливий крок, який розширює можливості оцінки стану кісткової тканини. І останнє. Якщо є остеопоротичний перелом, якщо є просто перелом, не думайте, що він загоївся і історія закінчилася. Як буває, стався перелом, наклали гіпс, пройшов місяць, зняли гіпс і ми бігаємо далі. Ні, це перший дзвіночок, який говорить про те, що треба звернути увагу. Тому звернутися, обстежитися, отримати оцінку ризику і, можливо, розпочати лікування. Пані Наталя, тут є один такий момент. Нам завжди лікарі радили вживати кальцій. З вашої точки зору, наскільки це взагалі має сенс? Це має сенс і має сенс протягом усього життя. Протягом життя, знову ж, ми сьогодні, зараз говоримо про кісткову тканину. Друга наша тема цікава – це артрити, і я надіюсь, ми до неї ще повернемося. Якщо ми говоримо протягом усього життя, то є два критичних періоди. Перший період – це період формування піку кісткової маси, і, звичайно, він закінчується десь близько 25 років. Це пік, коли ми можемо набрати кісткову тканину. Тому ми повинні звертати увагу наших дітей на раціональність, вживання кальцію, молочних продуктів, риби, сирів, для того, щоб досягнути максимального піку кісткової маси, який ми потім зможемо використовувати протягом усього життя. Тобто до 25 ще є час. Ще є час, тому давайте про це не забувати. І другий критичний період – це у жінок після настання менопаузи, це близько 50 років, у чоловіків це на років 5-7 пізніше, це втрата кісткової тканини. І тут ми також повинні зрозуміти, що саме цей період раціональна фізична активність і раціональне харчування можуть нам дозволити попередити втрату кісткової тканини. Але молодь, люди репродуктивного віку, вони не повинні розслаблятися. Тому що у жінок, наприклад, є вагітність, є лактація. І жінка віддасть 30 грам свого кальцію своїй дитині. Природа береже маму, природа, вибачте, береже дитину, але вона не зовсім захищає маму. І жінка повинна сама потурбуватися про стан своїх кісток, своїх суглобів, своїх нігтів, свого волосся для того, щоб залишатися красивою і продовжувати жити активно в подальшому. Тому кальцій, він потрібен протягом усього життя, але не тільки кальцій. Зараз ми говоримо про достатній рівень вітаміну Д, і це також для України стало проблемою, тому що в наших дослідженнях продемонстровано, що, на жаль, 80% населення мають дефіцит вітаміну Д. І це впливає не тільки на стан кістково-м'язової системи, це впливає і на інші органи системи, тому що встановлено, що вітамін Д на сьогодні, його рецептори знайдені майже в 40 органах і системах. І це визначає саме таку, скажімо так, плеотропність механізму вітаміну Д, впливу на імунну систему, серцево-судинну систему і багато інших. А де його можна знайти, якщо, знаєте, не в пігулках, так, от як вітаміни? Все ж таки, це вітамін Д в якихось фруктах, овочах, стравах?
На жаль, для України це складно, тому що максимальна кількість вітаміну Д міститься в лососі, який вирощений в природних умовах. І, на жаль, не можемо ми рекомендувати всьому нашому населенню вживати саме такий лосось. Так? Багато вітаміну Д у яйцях, але ми не можемо забезпечувати наш раціон харчування саме таким продуктом, тому що ми розуміємо, що в ньому надмірному вживання яєць може призводити до розвитку інших захворювань, так? Атеросклерозу, серцево-судинних захворювань. Тому, на жаль, ми вимушені все-таки додавати в раціон харчування такі дієтичні добавки, в основному, які називаються нутрицевтики. Нутрицевтики – це додатки до нашого харчування, які не лікують. Вони просто дозволяють оптимізувати той незбалансований раціон харчування, який може бути. Ось такий момент, знаєте, мені просто стало чомусь так цікаво, все ж таки, про те, що ми кажемо про здорове харчування, про вживання молока, м'яса. А ось люди, які вегетаріанці, от вони чим замінюють і все ж таки, от як їм підтримувати своє здоров'я? Тому що безліч тих продуктів, які ми з вами назвали, вони їх не вживають. Абсолютно ви праві. І на сьогоднішній день це дійсно проблема остеопорозу надзвичайно актуальна у вегетаріанців. І для них є окремі рекомендації. Цим пацієнтам, не пацієнтам, це здорові люди, їм рекомендують просто додавати в раціон харчування кальцій в вигляді дієтичних добавок чи препаратів, тобто додатково. І не порушувати основний раціон, так? Я замислився іноді, замислююсь з приводу вегетаріанства. Уже не хочу. Думайте. Так, тут треба... Просто бачите, да, такі дві сторони медалі. Просто ми про це теж нещодавно говорили, що з однієї сторони це якби корисно, це сучасно, це правильно десь з однієї сторони, але з іншої сторони потім складніше зі своїм організмом подружитися. А ось момент того, що взагалі, якщо повернутися до дітей, на сьогоднішній день серед дітей це популярні захворювання, і також вони, наприклад, спричинені тим, що не вистачає якихось вітамінів, чи все ж таки поки діти не підходять під цю категорію? Ну, якщо ми порівняємо частку, то, звичайно, основна частка – це люди старше 50 років. Хоча в нашому центрі ми стикаємося також із дітьми, на жаль, тому що є і молоді люди, це молоді люди після онкологічних всяких втручань, пацієнти після гемодіалізу, наприклад, які спостерігаються в нас в центрі, і з цукровим діабетом, і з багато іншими патологіями. А я хотів би уточнити, от у чоловіків досить таки популярно це постояти, похрустіти. У жінок я це помічав набагато рідше. З вашої точки зору, це вже є певні показники, що з суглобами щось не так, чи все ж таки це нормально? Не зовсім це нормально, скажімо так, і в жінок це також буває. Це відбувається з віком, коли хрящ втрачає воду, він втрачає свою пружність і розвивається так званий остеоартрит. Сьогодні міжнародний день остеоартриту, ми повертаємося до нього, тому що він також є надзвичайно важливим захворюванням. Профілактувати його надзвичайно також просто, якщо це зроблено вчасно. По-перше, тут на першому місці стоїть раціональна фізична активність. Так. Не засиджуватись. І якщо ми засиджуємося або за комп'ютером, або от у вас в студії, так, ми повинні на 5 хвилин вставати і все-таки змінювати свій ритм життя. Тому що ті рухи, які повторюються постійно, наприклад, в кожної професії є певні рухи, які повторюються постійно. Ми повинні їх міняти. Тобто додавати якісь інші рухи, задіювати всі кісточки і суглобчики, які в нас є. В чому проблема? Проблема в тому, що в суглобі немає кровоносних судин. І для того, щоб суглоб отримав харчування, потрібен рух. Так. Є рух, є харчування. Немає руху, тоді харчування пропускає. Тоді будемо хрустіти. Так, ще один важливий момент, на який мушу звернути увагу, це оптимізація харчування, знову ж, і для того, щоб профілактувати надміру масу тіла, ожиріння, тому що ожиріння стало також пандемією на сьогоднішній день. І ми бачимо збільшення кількості людей з ожирінням не тільки серед дорослих людей, але, що небезпечно, і серед дітей. І для суглобів контроль маси тіла, зниження маси тіла є надзвичайно важливим. І цікаве фрименгенське дослідження, я думаю, ви про нього запам'ятаєте, яке говорить про те, що один лишній кілограм нашої маси – це плюс 5 кілограм навантаження на суглоби. Серйозно? 2 кілограми – 10. 10.
Тому пам'ятаємо і слідкуємо за своєю масою тіла. А чому? Так, мене трішки шокували ось ці саме цифри. Ну, типу, 1 кілограм зайвої ваги, ну, в принципі, якби на перший погляд нічого страшного. А чому воно так вимірюється, що саме 5 кілограмів навантаження на суглоби? Це дослідження, які були експериментально підтверджені, і завдяки виміренням сили, навантаження, це дослідження, велике фрамінгеймське дослідження на великій кількості пацієнтів, тобто доказова база каже, що саме так. Тут уже не відмажешся, що там трішечки поїсти на ніч. Ну, можливо, трішечки ще, особливо у молодому віці. Але, звичайно, наша маса не повинна мінятися протягом життя критично. Не можна схуднути різко, швидко, і не дуже добре набирати різко, швидко. Жінки в постменопаузі, звичайно, набирають декілька кілограмів. І це, можливо, ще більш-менш, але більше 5 кілограмів – це надзвичайно складно. І цікаво, що там, де існує страхова медицина, перед тим, як починати лікування остеоартриту, є завдання зменшити свою масу тіла. Хоча б на декілька кілограмів. Так, а хотів би уточнити тоді вашу експертну думку, чи є якась допустима норма кілограмів, яку людина може набрати? Ну, що це норма буде? Так, індекс маси тіла вимірюється в певних одиницях. Угу. І нормальна маса тіла – це індекс маси тіла від 20 до 25. Угу. Від 25 до 29, і 9 – це субклінічне ожиріння, і це той період, що дещо можливо бути. Все, що більше 30, вимірюючи індекси маси тіла, це вже забагато, і з цим потрібно боротися. Ці калькулятори є в відкритому доступі, тому їх можна використовувати. Було важливо дізнатися от саме позначку, яку не потрібно переходити. А ось такий момент, ми поговорили про надмірну вагу, так, коли це впливає як 1 кілограм до 5, ми порівнюємо. І ви кажете, що погано, коли людина втрачає також багато ваги. Але це впливає якось на суглоби також чи ні? Це не дуже впливає на суглоби, але це колосально впливає на кісткову тканину, тому що для здоров'я кісткової тканини повинно відповідне бути вагу навантаження. І якщо його нема, особливо за рахунок м'язового корсету, ми стикаємося з різними проблемами. Це як напруження. Слухайте, ну у нас сьогодні такий вийшов досить інформативний. Досить такий цікавий, ви знаєте. Знаєте, просто, по-перше, тема, от наче ми всі знаємо про ці суглоби, я пам'ятаю, що це в дитинстві казали, не щолки, просто так пальцями, коли, знаєте, мода була, чомусь усі щолкали тими пальцями. Але тепер зрозуміло, що якщо щолкає, це погано, і навмисно цього робити не можна. Тепер ми вже завдяки вам знаємо, що потрібно підсумувати нам трішки зараз, звернути увагу на харчування, потім нам потрібно ще фізична активність, фізичне навантаження, а далі? А далі все-таки оцінити свої власні ризики. Угу. Ось, в принципі, шановні глядачі, ми трішки підсумували, сподіваємося, що ви тепер точно знаєте, що за чим вам слід зробити, і як зробити так, щоб у сьогоднішній день ви один раз привернули увагу до свого здоров'я суглобів і більше не поверталися до цього питання. Ну, а якщо ви переглянули це відео, то ви 100% молодці, і я маю вам право сказати про розіграш, який чекає на вас у наших соціальних мережах – Instagram та Facebook. Продукція Джеліо дарує вам подарунки. А я вам нагадую, що обов'язково потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати приємний коментар, ну і, звісно, насолоджуватися корисним матеріалом.